Сьогодні в перших других класах навчально-виховного комплексу не прийшли на уроки понад 200 учнів. Усім їм стало зле після вчорашнього сніданку в шкільній їдальні. Діти кажуть, їли вареники, копчену ковбасу і квашену капусту. На сніданок ми їли ковбасу алового кольору з білими цятками, з картоплею вареники і солену капусту. Коли у нас почався перший урок, на першому уроці забрали двох дітей. Була в них рвота. Прийшов додому, почувався, все було в нормі. Но коли ми лягли відпочивати, вірніше спати, то в мене заболів живіт і я виригав. Батьки учнів стверджують, усі діти скаржаться на різкий біль у животі, високу температуру, головний біль, нудоту й пронос. Моя дитина сьогодні відвідує школу, тому що вона захворіла. В неї блювота, в неї висока температура, скарги, біль в животі від того, що вона поснідала вчора в школі. Хотілося б дізнатися, чим харчуються діти, чи це проблема харчування, чи це, можливо, кухар захворів. Ну, все, що завгодно може бути. Чи це у спальнях якась проблема, бо мій ходить на прадльонку, наприклад. Ну, це масово, 130 дітей. Як нам озвучили. Здебільшого постраждали учні перших і других класів, а також їхні вчителі. В другому ВЕС 28 учнів сьогодні прийшли тільки троє. Діти з жахом пригадують, як погано було однокласникам. Всі отруїлись. Ми сиділи і бачимо, що один хлопчик рве, і ми всі вийшли з класу. 4 чоловіка рвало. Ну, живіт дуже сильно болів і тошніло дуже. Мама мені давала таблетки трохи і перестала. Я поспала і перестала. Пощастило тільки тим, хто вчора не харчувався в їдальні. Уляна – одна з таких. Я не ходила в їдальні, і от чому я не захворіла. Я попросила свою маму, вона написала відмову, що я не хочу ходити в їдальні. Мені там не подобається. Стан дітей, що зараз перебувають у інфекційній лікарні, медики розцінюють як середньої тяжкості. На лікарняних ліжках хворі пробудуть від 5 до 10 днів. Тобто, скажімо, якщо так дивитися зразу, то це були ознаки харчової токсикоінфекції. Але це, знаєте, така загальна така назва. А що саме спричинило це захворювання, ми зможемо сказати трошечки пізніше. Через 3-4 дні. Сьогодні в школі працюють усі служби. Беруть зразки їжі, води, маски з меблів, одягу персоналу, а також перевіряють стан здоров'я працівників їдальні. А батьки ще продовжують звертатися до медиків, так що кількість постраждалих зростає. На сьогоднішній день 113 звернень до лікарів батьків. Є 5 дітей, які знаходяться в інфекційній лікарні. Зараз працює в школі медична служба, тобто санстанція, якщо по-старому говорити. Розглядаємо варіант ведення карантину в перших-других класах, там, де найбільша кількість захворівших. Проводяться лабораторні дослідження можливих захворювань персоналу, тобто дослідження на патологічний стафілококк, на кишкову групу інфекцій. А також ставляться швидкі тести на ротавірус, щоб виключити, що це ротавірусна інфекція. Керівництво школи стверджує, на всі продукти є сертифікати якості. З постачальниками їжі співпрацюють давно. Що ж тоді спричинило масове отруєння? Продукція сертифікована, ми отримуємо продукцію безпосередньо агропродукції. З цим поставщиком працюємо багато років і ніяких нарікань на цього поставщика не було. Так, да, документи є, так. Да. А доки місто на вухах і в школі діє карантин, учні і надалі продовжують годувати в їдальні, таким чином наражаючи інших дітей на небезпеку.